Словами старости, Лазів та Округлої, приєднання до Тячева ініціювали саме вони. Жителі сіл не були проти, переймалися лише питаннями землі. Прийшли громадські слухання, вони були різні, дуже багато було тяжких питань. Спорили між собою люди, боялися за землю, боялися за те, що заберуть, Тячево прийде, забирає землю. Ніхто не забирає землю. Створені сільські комітети і в селі Округла, і в селі Лази. Вони між собою вирішують при старості і при там голова сільського комітету є, вирішують свої питання соціально-економічні. На початку 2016 року був розроблений комплексний план, по якому мала діяти громада стосовно благоустрою та інших питань, що стосуються життєдіяльності населених пунктів. Розпочали з освітлення вулиць. В занадто плачевному стані були як електричні стовпи, так і сама якість освітлення. Наразі ми закінчуємо освітлення населеного пункту, яке було вкладено загальна сума біля 1,5 мільйона. Це практично всі вулиці Лазів і продовження до Округлої. В залежності від темноти, так воно буде працювати в такому режимі. Наступна, не менш важлива задача, яка стояла перед громадою – це ремонт дорожнього покриття. З 1989 року тут не було капітальної реконструкції шляху, та й ямковий проводили не більше 5 разів. Вже зроблено 3,5 кілометри дороги. До того ж, на днях виділили ще 1 мільйон гривень, за які планують відремонтувати ще 700 метрів автошляху. Вже сьогодні освоєно 5,4 мільйони і планується, і ще ось сьогодні приймається рішення, і ще 1 мільйон. Ще одним актуальним питанням в селі був стан дитячого садка. Після об'єднання приділили увагу і йому. Для садочка було придбано 2 пластикові вікна, це на спальню і на кухню. Також були придбані одні двері міжкімнатні, це на старшу групу. Потім за кошти Тячівської міської ради було додатково вбита скважина, додатково вода була викопана, колодязь. Воду було для того, тому що у нас є колодязь, але нам її не вистачало, тому що глибина нашого нинішнього колодязя 2 метри 20 сантиметрів, вся вода викопана метру, 4,5 метри води є, і слава Богу, хватає. Паралельно з упорядкуванням дитячого садка почалося спорудження дитячого майданчика в селі. Ми закінчимо там будівництво дитячого майданчику, хорошого такого, я думаю, що за недільку-другу ми його вже закінчимо. На зробленому громада села не збирається зупинятися і вже, за словами старости, формують роботи на наступний рік. А їх немало, хоча зазначають, завдяки об'єднанню громад є шанс на виконання більшої частини запланованого.